zahraničný host, prezident Karpatsko-Rusinského naučného centra i profesor Toronskoj univerzity, pán profesor Pavel Robert Makoči. Takže vítam ho medzi námi srdečno i chtěla bych ho poprosit i o pár slov za to, že on je jeden z těch, který vnesli takú víziu vlastno, jak by sme mohli rusenistiku na Prešovskej univerzite rozvíjať, na jak konkrétne sfere sa skoncentrovať i jeho také strategičné думання často nás presvedčilo tým, že dospravde oplatiť sa s pánom profesorom, kontaktovať, komunikovať. Takže vítajem ho medzi nami i prosím za to slovo. Sláva Isusu Christu, čestovaným kolegom, akademikom i priateľom. 2018 rік je rік святкувань. 100 років тому, праві в тих місяцях, октября і новембря, ся дві великі імперії в Європі розпадали. На місто них ся появили декотрі нові штати, між іншими такі, як Польща, Чехословакія, Югославія. І між різними народами в тих штатах були і Карпаторусини. Так, як я констатував много раз, штати появляться і заникнуть, но народи зістануть. Історія нам указує, що інститути, так як народи, живуть довше, ніж штати. Наприклад, днес ми святкуємо 20-річчя від створення програми русиністики на Прešovskій університеті, конкретно тепер Інститут русинського язика і культури. Програма, яка існує скоро так довго, і то ті три штати, які появили в 1918 році, але зникнули вже в 1939 і 1941 році. Чому споминам на ті історичні факти? За те, що хочу підтвердити, що народ може існувати без свого штату, але не без культурних, а головне, не без своїх школьських наукових інституцій. По революції 1989 року Карпаторусини, главний тут на Словакії, добре зрозуміли, що найважливіше про успіх їх національного обродження було треба заложити школьські наукові інституції. Пощастилося то Карпаторусинам в Словакії, що вони жили в штаті, де уряд порозумів їх культурні потреби. Пощастилося тим Карпаторусинам, бо їх підтворила адміністрація Прešovského університету, переважно бивший ректор Рене Матлович. Пощастилося їм ай за те, що між ними були способні спolečenські активісти в організаціях, так як Русинська оброга, яка підтворила фінансово і морально ідею русинських студій при Prešovský univerzit. І не треба забувати, що у Карпаторусини в Словакії була вже нова генерація учителів і науковців, котрі під веденням талановитих педагогів-науковців, так як доцент Анна Клишкова, створили єдиний центр на уровні університету про
карпато-русинистику. Видно, що перших 20 років доказали величезний успіх. Наісто карпато-русини буде далі існувати, доки такі інституції, як Інститут русинського язика і культури Пачинської університету буде існувати. Дякую.